прильот був такий. Це Ібик, по-моєму. Боже, який жах. На Луганщині ворог продовжує нищити деокуповані території. Сватівська, Макіївка серед них. Люди тут були в окупації з перших днів війни. Тому вони навіть не встигли виїхати. Люди залишились такі проукраїнські. Дуже радіють, коли їх приїжджаєш до них. Цілих хат тут не лишилося, люди є і живуть у підвалах. Немає уцілівших домів, нічого немає. Це жах. Свої розбиті оселі люди уже не вважають фортецями, тож виїжджають. Ця 12-річна дівчинка в евакуацію везе свого найближчого друга, свинку Пеппі. Ти щось свинку забрала? Звісно. Вона пів війни вже прожила. Цього разу вдалося вивезти 14 людей. Саме головне – виживі. А то сиділи там, все, виживі, будемо розбиратися. Зараз вас поселять отут, тут є де переспати, покупати. У сусідньому Сватовому окупанти облаштовують укріплення. Тут у них перша лінія оборони. Росіяни все ще думають, що можуть стримати ЗСУ. Везуть до Сватового 200 вантажівок із зубами дракона. Оборонні споруди, які будують орки, їм не допоможуть. Тут же у приміщенні колишньої державної стоматологічної клініки рашисти облаштували собі казарми, проте здумали палити. І не лише у Сватовому, але й у Кадіївці. Тут попадали стіни в кінотеатрі із символічною назвою «Мир» на голови орків. Наші продовжують боронити Білогорівку, її рашисти безупинно намагаються захопити. Пів хати немає. Всі вікна, все побите. Бачите, в підвалі. Відвойований лиман на Донеччині потерпає від обстрілів окупантів, як і Бахмут. Росіяни місто взяти не можуть, тож знищили всю комунальну інфраструктуру. Води, світла, газу, немає, тепла також. Доброго дня. Що це ви тут? Їду готовите? Так. Що це у вас? Оце отак от чайничок, так? Основна частина тих, хто лишився, люди поважного віку. Раді будь-якій допомозі. А ми вам гуманітарну допомогу дамо. Тримайте. Та що ви? Да, тримайте. Та дай Бог вам здоров'я. Да. Терористи з Росії завдали чергових ракетних ударів по Краматорську. Зруйновану будівлю медзакладу, пошкоджено 3 багатоповерхівки. У Краматорську поліція затримала колишніх розвідників терористичної організації ДНР. За адресою мешкання виявили арсенал зброї. Усіх 8 фігурантів поліція затримала. Вогнепальна зброя, бойові припаси, вибухові речовини. Це у вас є в даному поміщенні? Що там подобається? А куди ви тут прийняли? На Донеччині запрацювали 117 із 158 пунктів незламності. Значна частина з них у містах, де світло зникло кілька місяців тому. Лиман, Святогірськ, Слов'янськ. Крім генераторів, світла, інтернету та тепла, тут організоване харчування. У фронтових містах це додаткова можливість вижити. Наприклад, я прийшла сюди сьогодні, телефон, фонарі у мене стоять, заряджаю. Тому що без фонарів вже ночі 4 години темно, сидиш в темноті. Проте військові радять евакуюватися з Донеччини та деокупованої частини Луганщини, адже населені пункти вздовж фронту у зоні ураження російських ракет, авіації та ствольної артилерії. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.